Запоріжці. Ситуація на лінії зіткнення на запорізькому напрямку залишається практично незмінною. Наступальних та штурмових дій окупанти не вели, і основні зусилля вони зосереджують на утриманні зайнятих рубежів та продовжують обстрілювати позиції наших військ практично вздовж усієї лінії зіткнення. І протягом минулої доби було здійснено 53 таких обстріли. Ворог бив із артилерії та танкового озброєння поблизу населених пунктів Пологівського району та в районі села Кам'янське Васильівського району. Від ворожих обстрілів знов страждає цивільна інфраструктура нашого регіону. І тільки за вчора надійшло 21 повідомлення про руйнування мирних об'єктів у Кам'янському, а також у містах і селах Пологівського району та у селі Новояковлівка Запорізького району. А поки рашисти воюють з нашими будинками та школами, наші мужні українці по-справжньому б'ють противника, гідно тримають рубежі та мужньо захищають нашу землю від ворожої нечисті. Ми дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям за професійну роботу та за новий день у рідному українському Запоріжжі. Слава Україні! Героям слава!